рада вас на сборе-турнире в паре матчей Лиги Брендів 2020-2021. На паркеті розпочалась гра команди кооперативної ліги, це магазин Круїзів. Вони грають у синій формі та ФК Атлетика. Червоно-біла форма та сині шорти. Склад команди магазин Круїзів. 27 – Ждан Віталій, 15 – Перепеленко Дмитро, 4 – Ждан Сергій, 2 – Кушнірук Олександр, 17 – Акуленко Юрій, 19 – Глушинок Дмитро, 1 – Волицький Олександр, 3 – Місцюра Віталій. Склад команди ФК Атлетіко. Номер 1 – Коваренко Євген, 4 – Ляшенко Олександр, 3 – Бурковець Станіслав, 4 – Васянович Євгеній, 5 – Бугай Сергій, 6 – Марчан Микола, 99 – Варанцев Михайло, 5 – Михайлович Микола, 99 Трускало Олег. І я нагадую, титульний спонсор Ліги Брендів в парі матч. Тосніші партнери чемпіонату в парі матч Ліга Брендів – Тельмія. Thank you.
Перший фол команда Атлетика. Перший гол ворота команди Атлетико. Рахунок 1-0. Попереду магазин Круїзі. Атлетика. Рахунок 2-0. Попереду магазин Круїзі. Ні.
гол. Технічний партнер чемпіонату парі матчів Ліга Брендів Кельма.UA. 5 хвилин залишилось до кінця першого тайму. Рахунок 2-0. Попереду команда магазин круїзів. Атлетика. Третій. Таймаут була команда магазин круїзів.
4 кола команда Атлетика. 2. Перший гол ворота команди «Магазин Круїзі». Рахунок 2-1 попереду «Магазин Круїзі». Остання хвилина першого тайму. Атлетика. Рахунок 2-1 на користь команди «Магазин Круїзі». Thank you.
Розпочався другий тайм гри між командами Магазин Круїзів та ФК Атлетика. Нагадую, рахунок 2-1 попереду Магазин Круїзів. Титульний спонсор Ліги Парі Матч. Технічний партнер Парі Матч Ліга Бренді Ельмія. Командний магазин Круїзі і другий фол ФК Атлетіка. Вибачаюсь, три фола має команда ФК Атлетіка і нуль фолів магазин Круїзі. Перший фол команда Магазин Круїзів.